Урок патріотизму провели тернопільські міліціонери для слабочуючих дітей. Чого саме навчали хлопців і дівчат правоохоронці? У сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. У Тернопільській спеціальній школі-інтернаті 1-3 ступені побували міліціонери обласного управління внутрішніх справ. Люди у формі розповіли учням про події на сході України, правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, основи до медичної допомоги. У школі-інтернаті навчаються діти з вадами слуху. Попри фізичні обмеження, вони прагнуть бути активними членами суспільства. Школярі слідкують за ситуацією, яка розгортається на сході, співпереживають мешканцям окупованих територій, підтримують бійців, які стали до захисту нашої держави. Але одне – отримати інформацію з телебачення чи інтернету, а зовсім інше – поспілкуватися із людьми, які не щуток знають про антитерористичну операцію. Дітям дуже було цікаво, як наші працівники, їдучи з зони АТО, чим екіпіровані, якими спеціальними засобами, зброєю, шоломами. Як використовується це все? Одягали діти, брали вагу бронежилетів, шоломів. Казали, що їм це дуже важко. Співчували нашим хлопцям, які перебувають в зоні АТО. Та найбільше дітей зацікавили трофеї, привезені із зони неоголошеної війни. Осколки градів, гільзи, патрони. В гостях у школі-інтернаті також побував лікар сектору медичного забезпечення УМВС. Олег Проць розповів про основи до медичної допомоги при різноманітних травмах. Деякі з лікарських прийомів діти відпрацювали на практиці. Педагоги спеціального навчального закладу переконані, що такі зустрічі корисні для їхніх вихованців, адже ці діти більше пізнають світ через зір. Їм важливо побачити, доторкнутися. До нас часто приходять працівники міліції і дають нам практичні поради, практичні настанови. Як діти побачать очима, то це для них важливіше, в тому, що вони не чують. І от сьогоднішнє заняття теж дуже, ви бачите, зацікавило наших дітей. Бо вони очевидячки побачили ті гради, побачили зброю, яку використовують на сході, побачили, як першу медичну допомогу можна подавати, якщо, не дай Бог, що стається. Можливо, і наші діти, щоб ніколи не воювали, але знати повинні.